На сьогоднішній день з 48 тисяч зареєстрованих новоприбулих українців у Швейцарії, 46 тисяч з них вже отримали статус S. Ми вас закликаємо, як команда і студія «Діаспора ТВ Швейцарія», звертатися до офіційних джерел, брати інформацію від них, і що стосується онлайн-реєстрації, що стосується реєстрації домашніх тварин, там, дітей, що стосується шкіл, садочків, і які робити перші кроки у Швейцарії, власне, звертайтеся, будь ласка, до офіційної сторінки SEM, міграційної служби у Швейцарії. Вони поновлюють інформацію, вони роблять апдейти. Зараз випустили новий додаток, де можна знайти всю необхідну інформацію. І SEM, дякуємо вам за те, що допомагаєте нашим новоприбулим українцям асимілюватися у Швейцарії. Ви можете знайти всю необхідну інформацію, а також задати питання, і там є навіть перелік питань, найчастіше, які задають, і відповіді на них. Тож, ще раз звертайтеся на офіційні джерела міграційної служби. Наступний наш гість – це отець Назарій. Коли люди приїжджають в Швейцарію, я кажу люди, тому що я теж колись переїхала до Швейцарії, і я знаю, що багатьом вірянам або тим, хто до церкви ходить, чи навіть не ходить, а збирався, отець Назарій допоміг. І це ми говоримо, це я чую від людей, що кажуть у Швейцарії діаспоряни. Ось, і отець Назарій є неймовірною людиною, яка єднає, допомагає, наводить на шлях, який ми хочемо обрати або не наводить, я не знаю, як кожен собі на якому етапі знаходиться. І в контексті нашому новоприбулих українців у Швейцарії важливо теж не забувати про той елемент церкви і місця, ну, духовності, так, місце, де можна мати той перший крок, де можна відчути себе серед своїх, де можна почути відповіді на питання. Я знаю, що наша церква допомагає також і одягом, і продуктами, і розповідає, де можна це обрати, в сенсі взяти у цілій Швейцарії. І я дуже рада сьогодні бачити отця Назарія в нас в студії. І розкажіть, будь ласка, як це духовно відбувається, якщо люди, які приїжджають, чи, можливо, вони навіть не думали про це, щоб звернутися до церкви, можливо, цей ефір дасть таку теж можливість, що є ще один шлях, куди можна прийти, поговорити, відбути, ну, побути на службі, а потім після служби є такий розмовний кабінет, клуб, як це правильно сказати, де ми знайомимося і обмінюємося нашими думками. Ну, я, напевно, почну трошки з історії. Найбільша початок Української греко-католицької церкви в Швейцарії пов'язаний з великим катаклізмом 20-го століття. Це була Друга світова війна, коли прибуло дуже багато українців після війни сюди до Швейцарії. Було засновано Товариство українців Швейцарії, і також це були початки українського душпастирства в Швейцарії. І очевидно, що церква відігравала і тоді, і відіграє також тепер велику роль в зціленні духовних і психологічних травм, які завдала людям війна, які пережили війну, які пережили полон, які пережили смерть своїх близьких, руйнування всіх своїх всього, що вони набували, тобто повністю знищення свого минулого і невідомі розмиті перспективи майбутнього. І, власне, підтримка віри, підтримка церкви тут була надзвичайно важливою для того, щоб люди не збивалися зі шляху, банально не спивалися, а трималися якось купи, так би мовити. І тут віра відіграє дуже важливу таку роль тої провідної зорі, яка вказує шлях, яка не дозволяє опустити руки і махнути рукою на себе і на своїх близьких, щоб не загубитися, власне. І на сьогодні ми присутні в найбільших містах Швейцарії. Наші громади є в Лозанні, Женеві, Берні, Базелі, Цюриху, в Лугано. Також ми почали богослужіння в Сан-Галені і плануємо відкрити також громаду в місті Хур і, можливо, також у місті Сіон.
Супер. Скажіть, будь ласка, як часто це відбувається? І, тобто, є багато осередків, але ви один? Чи у вас багато? Нас на сьогодні є три священники, яким постійно опікуються безпосередньо, які є інтегровані, які частиною українського душпастерства Швейцарії. Отець Святослав Горецький опікується франкомовною Швейцарією. Це є Лозанна, Женева і, очевидно, в майбутньому буде Сіон. Отець Володимир Горошко опікується громадою в Берні. І, можливо, почнеться також громада в місті Ольтен. Я наразі опікуюся громадою Цюриха та Базеля. Також отець Микола Щербак, який мешкає в Італії, доїжджає і опікується нашою громадою в італомовному кантоні Тічіно, а саме в місті Лугано. Як часто відбувається служба і що можна, ну, тобто, як це організовано? І чи можна залишатися так само, як у Цюріху, після служби і розмовляти? Отже, богослужіння відбувається, ну, переважно, це мінімум в тих основних осередках, в тих шести, які я спершу назвав, це є мінімум двічі на місяць. В Берні це є щонеділі. Це єдина громада, де поки є щонедільні богослужіння, кожної неділі богослужіння. І з огляду на велику вагу спілкування і також і для людей, які прибули, і для дітей, щоб діти чули українську мову і виростали з українською мовою, в кожній громаді, в кожній, ми маємо після служби українські так звані посиденьки, де можна обмінятися інформацією, обмінятися контактами, де можна просто елементарно побути серед своїх і відчути, ну, тут є частинка нашого дому, ми тут не чужі, ми тут не зайде, що ми тут маємо якийсь свій гурток, де ми можемо відчути себе вдома. Коли не приходиш на богослужіння, там не встигаєш або не маєш такої можливості, яким чином можна, там є молитви, де це можна знайти, як краще, ну, тут такі практичні поради в цьому контексті. Ну, звичайно, що безпосередньої присутності на богослужінні не замінить якісь там онлайн-трансляції, але, власне, що ця нагода також є, і тут ковід нам багато чого, нас багато чого навчив. Тобто є YouTube-канал «Живе тебе», де транслюється богослужіння щонеділі з Патріаршого собору в Києві, які далі відбуваються ці трансляції, ці богослужіння. Так що хто не встигає або не має можливості, або працює і не може приїхати, або надто далеко перебуває, то може долучитися до онлайн-трансляції. І так багато людей роблять. Зокрема, тих осередок, де немає щонедільної служби, вони долучаються до онлайн-трансляції, перебуваючи в себе вдома. І це так само будує. Тобто ми відчуваємо, що ми маємо, що ми не просто якийсь там айсберг в океані, який відірвався від Атлантиди і щоразу то більше топиться, в сенсі зникнення своєї ідентичності, а що ми частиною великого українського світу, і в нас є там, як кажуть англійською, motherland, в нас є наша батьківщина, наша земля, де люди моляться досі в нашому столичному Києві, що там служби відбуваються, що це далі триває, що ми причетні до цього. Ви живете у Швейцарії вже більше 10? 15 років. 15 років. І таке слово «запит» від вірян, який був до війни і зараз, які, може, ви розповіли нам якусь історію, або, наприклад, як бути з тією чи іншою ситуацією, критично приїжджають жінки з дітьми без чоловіків, які хтось з них воює, наприклад, когось, ну, може, вже й немає. Ну, є дуже різні такі ситуації, і от, може, ви якось розповіли, як правильно себе там, ну, неправильно, як можна себе, як комфортно налаштуватися на життя нове в новій країні. Я думаю, що найважливіше – це не мовчати і не тримати це в собі. І не замикатися зі своїми проблемами, травмами, зі своїм смутком, горем і так далі, а виходити до людей, не думати, а нащо то священникові мої проблеми, він і так навантажений, в жодному разі. Ми є тут для вас. Ми тут не для власного психологічного чи якогось комфорту, ми тут для того, щоб вам послужити, щоб ви могли своїми переживаннями, своїми смутками, радощами і турботами, і своїм горем поділитися з нами, щоб ми могли це все в молитві віддати в руки Божі і впустити трохи Божого світла в ту темряву, яка, можливо, вас душить.
Тобто не тримайте це в собі, йдіть, приходьте на богослужіння, звертайтеся після богослужіння, пишіть в приват, дзвоніть. Ми є для вас, для того, щоб вам послужити, щоб вам трошки ваше перебування тут в Швейцарії полегшити, щоб ви не відчували себе кинутою, забутою, непотрібною. Ви потрібні. Ми разом гуртуємося, щоб, власне, щоб ви бачили, що ви не самі. Бо є сповіді, правильно, теж доступні після кожної Абсолютно. Служби. І перед богослужінням, і після богослужіння відбуваються сповіді, де теж можна власне, в рамках цієї захищеної, довірливої атмосфери поділитися тим, що ви, можливо, не можете сказати комусь просто в якійсь розмові товариській. У вас є якісь питання, може? Так. Дякую. Хотіла спитати, зараз гості з України, якщо ми говоримо про гарячі точки, це Харківська область, Донецька, Луганська, Південь, це скоріше православні регіони. Чи відкриті ви до цих людей, які практикують православ'я, і якщо ви могли б підказати, куди вони можуть йти, і, звичайно, в Швейцарії я тільки можу подумати про православну церкву, але вона російська, в Женеві, наприклад, ми не хочемо, щоб українці йшли туди, і щоб ви їм підказали. Дякую. Дуже важливе і гарне запитання. Отже, українська греко-католицька церква відкрита для всіх. Тобто ми не робимо різниці так, ти там православний, ти там стій за дверима, а ми тут поки будемо молитися. Звичайно, звертаю увагу, що і православні в нас можуть і сповідатися, і причащатися. Звертаю увагу на це окремо, тому що зі свого боку, раніше російська православна церква в 70-х роках, здається, прийняла так само те саме правило щодо греко-католиків. Що греко-католики мають право в них, в росіян, оскільки греко-католицька церква була знищена і заборонена, ми мали тоді там право причащатися і сповідатися. І те саме, такі самі, відповідно, правила гостинності ми маємо і щодо православних. Тобто ви можете бути присутні на всіх богослужіннях, сповідатися, причащатися, бути на посиденьках, з нами разом молитися, в цьому нема жодних якихось обмежень, жодних винятків, жодного упослідження, кого б це не було. З іншого боку, ясно, що з огляду на відповідно до своїх статутів, ані Православна Церква України, ані Українська Православна Церква Московського Патріархату не мають права мати свої, відкривати свої парафії поза межами України. Тобто єдина православна церква, яка тут присутня, це є Російська Православна Церква Московського Патріархату, яка має свої громади в різних містах. Ну, це вже ясно, що кожен сам вирішує, куди йому йти молитися. Ну, це особистий вибір кожного. Дякую. Дякую вам. Чи в нас можна? Так, я теж запитання хочу задати. А от ви сказали, що після богослужінь є такі так звані посиденьки, і ви хочете таким самим долучати і дітей, так? От я, наприклад, маю двох дітей. Там, з якого віку діти також можуть бути присутніми, бо мені дуже важливо, мої діти спілкуються українською мовою, так як вони будуть тут весь час перебувати, вони ходять зараз до садочку і вчать уже іноземну мову, щоб ну, не втрачати цей зв'язок. Чи будуть, можливо, організовані, от ви сказали, в хурі, звідки я, де я проживаю, якісь для дітей, якісь певні заходи? Ну, почнемо з того, що всі діти охрещені, відповідно, є повноправними християнами, мають право бути на богослужіннях. Будь ласка, це дуже важливо, не соромтеся, приходьте з дітьми до церкви. Хай вони бігають, хай вони кричать, хай вони бавляться, малюють. Це діти, ми це все розуміємо. Вони нас не перекричать, тому що ми маємо мікрофони. Нас чути достатньо голосно, так що хай діти приходять. Навіть це для них це вже буде середовище їхньої соціалізації. Тобто богослужіння як місце соціалізації це теж важливо для дітей в тому числі. Щоб вони не чулися в церкві чужими. Тому що чим молодшими вони прийдуть до церкви і там будуть зайнятими на богослужінні, тим кращими, тим простіше вони будуть мати якусь комунікацію з церквою, з богослужінням і відповідно з вірою. І після богослужіння, звичайно, що ми стараємося якось дітей зорганізувати, дати їм якісь можливості чи помалювати, чи там от на Пасху там діти якісь писаночки малювали. Зараз ми хочемо зробити якісь так само в Цюриху і в інших містах, так само для дітей пробують робити якісь школи, якісь можливі гуртки. І це залежить, звичайно, що від місцевої громади.
тобто які є запити, як вони, то переважно є самоорганізація. Ми з боку церкви намагаємося забезпечити приміщення, щоб було де зустрітися, і відповідно, щоб якщо треба якесь фінансування, але на ті самі фарби, пензлики, папір, це теж ми так само можемо забезпечити якусь елементарну подяку для людини, яка займається цим. Тобто звертайтеся до вашого місцевого священика з тими запитами, не тримайте їх в собі, знову ж таки, виливайте їх на священика, хай це буде його мінгіт, а не ваш. Ми закликаємо вас користуватися офіційними сайтами, офіційний сайт міграційної служби, заходити на наше телебачення, сторінки в соціальних мережах у Фейсбуці, Телеграмі, Ютубі. Цей запис буде збережено. Ми дякуємо сьогодні Діаспора ТВ Швейцарія, я керівниця цього українського напряму, і разом з своєю командою вам за те, що долучилися до нашого ефіру, форуму. Дякую гостям неймовірно за те, що знайшли час, приїхали і розповіли ваші історії успіху, вашу інформацію, яку потрібно розповідати і поширювати. Дякуємо вам ще раз і бажаємо гарного дня і бажаємо приємної, комфортної, соціально-культурної адаптації у Швейцарії. Хай усе у вас буде добре, а ми зустрінемося з вами в наших наступних форумах. На все добре!